Mann, ich habe eine Stunde lang mit diesem Karpfen gerungen. Hab ihn fast rausgeholt. Er wog 20 Kilo. Scheiße. Ah, was, du glaubst mir nicht? Scheiße! Alarm! Цей Шерман знає, куди стріляє. Батька знищено. Тепер мій нейтральчик може прокласти прохід. Шерман припинив вогонь. Чудова робота. Ми не зможемо влучити в бункери на другій лінії. Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі.
вашим димовими сигналами на землі. Твою танку – ваш виход. Вижу дим. Похоже, нашим легіням не зміться допомогти. Чекаємо подальших наказів.
Готуйтеся до контратаки. От би мені такі дві сигнали. Завжди хотів керувати більшою пушкою. А є якась французька пісня, щоб підняти бойовий дух? Я співаю собі Марсельєзу. Вона підходить для битви і в неї надихаючі хоче російські слова. Серйозно? Ніколи не читав переклад. Означає цілі димовими сигналами. Нехай лінкор прискорить визволення на Франс. Ми ж один. Похоже, нашим маргіням на землі треба помогти. Забезпечити повну вогневу підтримку. Зенітки розбито. Спускаюся долу. Тепер маємо дати ліпший вогонь нашого лінкора. Наша наступна ціль – мергова протикорабельна гармата. Якщо виведемо її з ладу, наш лінкор зможе зайняти позицію. Запусти вогонь з усіх гармат. Дає всі зенітки замовлені. Ці хлопці розбігаються швидше за зайців, коли ми наступаємо. Це через наш шарм, да? Перенабрати повітряну підтримку на допомогу танкам. От ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати лінкору. Сансуні, Сукрітоно. Що це значить, Дюбуа? Це означає, що звучить Мерфі. Осторожно, на вас прапор.
Середня і майсильна волна противника. Вони просто з усіх боків. Готуйтеся. Займаємо кругову оборону, хлопці. Противник не поступиться жодним дюймом землі просто так. Але і ми звідси вже не підемо. Це лише початок, але кінець війни вже близько.